Без води людський організм існувати не може. Якщо без світла чи то газу кілька днів обійтися можна, то у випадку відключення водопостачання побут уявити собі важко. Ми живемо на вокзальній вулиці. Погано, по годинах вода. На чайнику надзвичайно велика накип. Погана вода. Воду очищали і менше її хлорували, тому що її чути хлорку. У нас в Росвигові цілодобове водопостачання і перебоїв не було останнім часом. Я з краника воду ніколи не вживаю, тільки кип'ячену, деколи набираємо з джерела. А так чоловік часто п'є з крана. Я з центру, в нас вода дуже хлорована, ми її не п'ємо, їсти її на ній не готуємо. Вона дуже сильний накип залишає. Ось так, вода, ну, якби така. Нормально. У мене вода з-під землі йде, так що государство до цього ніякого відношення, ні, слава Богу, не має. Майже половину води постачає у міську мережу водозабір чи Надієво. На його території 30 свердловин, 6 з них резервні. Вони з'єднані в об'єднувальний трубопровід, який входить у резервуар чистої води. Тут вода хлорується і попадає у машинний зал, а звідти вже в міську мережу. Чинадівський водозабір, який найпотужніший, потребує оновлення. Щоб на нас природа і катаклізми не впливали для подачі води, прийнято рішення. От вже ми зараз на цю сесію, наступну сесію, буде прийнято фінансування для виготовлення проєкту для герметизації цих свердловин, щоб в нас основні свердловини, ми визначили 15 основних свердловин, які будуть самим великим дебітом. І там буде проводитися робота, спочатку проєктні роботи, по повній заміні обладнання, насосного обладнання, підйомних труб. Майже 350 тисяч гривень – це лише вартість проєктно-кошторисної документації реконструкції водозабору чи Надієво. На реалізацію проєкту потрібно у рази більше. Але директор водоканалу запевнив, оновлення водозабору забезпечить цілодобове постачання води по всьому місту. Трошки статистики. Значить, період 15-16 рік цілодобове водопостачання в Мукачеві мали лише 35% людей, які користуються нашими послугами. Станом уже на 16-17 рік уже 65%. Я думаю, до квітня місяця ми вже будемо мати, ну, приблизно 80-85. Залишиться район Підгоря, то що там саме старіші мережі, ми будемо там мати велику. Але я надіюся, якщо все буде добре, що ми весною вже будемо мати 100% водопостачання міста. Водопостачання цілодобове насамперед потрібно водоканалу, тому що ми будемо мати сталий тиск, буде вода йти постійно, без ривків, без проривів, і це нам дасть змогу зменшити нашу роботу аварійних служб. Крім Чинадіївського водозабору, водопостачання місту забезпечують ще 8. Є ще в нас із великих, це в нас ще Кольчинський водозабор і є ще в нас Ключерківський водозабір. Маленькі водозабори – це Мєчнікова, Севастопольська, Франка, Чернишевська і Окружна. Приблизно 210 кілометрів в нас є мережа водопровідних труб. Ми маємо 2700, приблизно 40 споживачів, це в нас населення, і порядка 1450, це в нас є комерція. Бюджетні установи, кафе, магазини, ресторанчики. Порядку 207 кілометрів в нас є мережа каналізації, вони приблизно одинакові, тому що ті, що мають воду, мали би мати каналізацію. Ось це – серце хіміко-бактеріологічної лабораторії питної води, де фахівці контролюють її якість. Згідно графіку, протягом тижня перевіряють її якість у всіх мікрорайонах міста. Кожен день ми проводимо бактеріологічний аналіз води, довисіваємо воду по бак-показникам, по яких ми атестовані, а також проводимо хімічні показники. Також хімічні показники, тобто це органолептичні показники, які особливо проводити кожен день. Також ми проводимо, займаємося повним хімічним аналізом води. Ми обходимо ціле наше місто. І також ми контролюємо по можливості наші дитячі садочки, школи, освітні заклади. Також ми відбираємо відбір проб води відповідно наших резервуарів і першого споживача. Також ми реагуємо на витоки, які відбуваються, а також по жалобам населення. Завідувач лабораторії зауважила, контролюють якість води, яка подається водоканалом, лише до першої точки. За її якість у інших точках чи у баках підприємство не відповідає. Проте скарги населення на іржаву воду з крана не безпідставні. Мережа водоканальна будувалась ще за радянських часів. Зараз вона не відповідає сучасності, вона зараз, по-перше, зношена, труби всі прогнили, завжди пробиває, протікають.
До 20% труб мережі потребують нагальної заміни, каже директор водоканалу. Решта у нормальному стані. Це не єдина проблема на рахунку водоканалу. Виявляється, підприємство збиткове і, починаючи з 2000-х років, борг зріс до понад 30 мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень. Кожен рік ми дотуємо підприємство на покриття заборгованості за електроенергію. Тому що без забезпечення електроенергії вони б не могли працювати. Це їхній основний вид витрат. По електриці досягнута гарна домовленість з обленерго. Ми в цьому місяці погасили 5 мільйонів заборгованості. Це коштом 3,5 мільйона пішло коштом бюджетних коштом, і 1,5 мільйона ми погасили прошлих боргів за рахунок своїх коштів. На наступний місяць, наскільки я знаю, так само ми будемо погашати. Тобто з електриками ми маємо якусь співпрацю. Ще одна стаття витрат – це податок за землю. Тільки мільйон гривень водоканал боргує Чинадіївській селищній раді за використання території під водозабір Чинадіїво. Користуючись нагодою, поцікавилися питанням, яке викликало бурхливе обговорення. Мова йде про продаж свердловин. На останній сесії виникла ситуація, що податкова інспекція попросила нас надати дозвіл на продаж деякого майна Мукачевого водоканалу в сплату за цей податковий борг. Тому що дуже велика частина майна Мукачевого водоканалу перебуває у податковій заставі. І зараз по 9 об'єктам строк податкової застави збіг, і податкова мусить їх продавати. Продає не водоканал, а продажем займається податкова адміністрація. Описали і ці свердловини, які зараз виставляють, дає дозвіл міська влада на продаж, це продає податкова адміністрація. Звучала тема 9 свердловин, трошки невірно, то є 6 свердловин, а 9 об'єктів. То, що до свердловин десь йдуть підсобні приміщення. Це свердловини, які вже більше 5 років не приймають участь у водопостачанні міста Мукачево. Це одиночні свердловини. Крім того, понад 12 мільйонів – це заборгованість споживачів за вже надані послуги водоканалу. Це стосується і населення, і підприємств. Неналагоджена робота абонентського відділу. Що це значить? Що є таке поняття комерційні втрати. Технічні втрати – це зв'язку із проривом труб чи застарілим обладнанням. Комерційні втрати – це зв'язку з недоотриманням сплати за надану воду. Це відноситься в переважній більшості до приватних підприємств та юридичних осіб. Тому що, як ми знаємо, населення сплачує справно, може майже у кожного стоїть лічильник вдома, і по лічильнику не сплачують. Є в місті багато підприємств, установ та приватних підприємців, які використовують воду взагалі без лічильника або сплачують не в повній обсязі використану воду. Потерпаємо від низької культури оплати за наші послуги, і ми звертаємося до всього населення, що, можна сказати, поможіть самі собі. То, що ті кошти, які нам допомагає влада, ці ваші податки, все одно вони повертаються до нас. Ми самі себе дуримо. На програму фінансування допомоги водному господарству Мукачева передбачено з міського бюджету на 2018-2020 роки 200 мільйонів гривень. На 2018 рік, якщо не помиляюсь, передбачено 71 мільйон. Звичайно, ця сума не остаточна, вона може бути до кінця року як більше, так і менше, але ви самі бачите, які колосальні кошти виділяються на підтримку діяльності водоканалу. Тобто, фактично, підприємство працює і здійснює господарську діяльність за кошти платників податків. Тому в результаті виходить така ситуація, що кожен мукачевець платить за воду два рази. Перший раз, коли платить згідно рахунку по лічильнику, а другий раз платить, коли ми дотуємо із міського бюджету, кошти перекидуємо на водоканал, а ці кошти можна було б витратити набагато на якісь потрібніші речі. Очільник водоканалу каже, розробив план виходу з кризової ситуації. Це покрокові заходи зменшення енергоспоживання водоканалу, зниження кількості витрат води, підвищення платіжної дисципліни абонентів водоканалу тощо.